Йоу, це не серйозна розмова. Шоу, де абсолютно різні люди розповідають коміку, що їх дратує. Приємного перегляду. Скрипник Євген, 44 роки, лікар-психіатр, нарколог. Хтось прям такий, ооо, іменно на слові нарколог. Да. У мене, до речі, я одразу попереджаю, у мене здебільшого питання про наркологію, аніж про психіатрію. Але почнемо все ж таки з психіатрії. Ваша основна спеціальність – психіатр чи нарколог? Психіатр. Ага, психіатр. Ну, я взагалі хочу сказати, що у нас взагалі, це при Радянському Союзі розділили психіатрію і наркологію, але взагалі в всіх країнах наркологія і психіатрія – це в першу чергу психіатрія. А залежність – психіатрія по залежностям. Це наркологія вважається. Тому якось так. Да, я зрозумів. Які от у мене були, знаєте, перші асоціації в голові стереотипні про психіатрію, ніби є таке уявлення, що психіатр працює тільки з супер жорсткими випадками з людьми в смирительних рубашках, в якихось жорстких психушках, я не знаю. Наскільки це правда? Так, ну як ви бачите, я прийшов сюди без халату, без шприца, так, і без санітарів. Санітарів нема там, да? Тобто це, да, дійсно стереотип, який пішов з Радянського Союзу від після Кара і психіатрії, так, яка була дійсно в нашій країні, в Радянському Союзі, так, дійсно були дисиденти, які сиділи у психіатричних лікарнях, людей туди садили, вони звідти довгий час не виходили. Це дійсно таке було. В світі каральної психіатрії немає і не було, тому і в нас в Україні зараз каральної психіатрії нема, і всі люди, які страждають на всі психічні розлади, починаючи від порушення сну, закінчуючи шизофренією, лікуються лікарем-психіатром. Тобто всі панічні атаки, тут бачите, у вас багато молодих дівчат, молодих хлопців, да? Панічні атаки, панічні розлади, це депресії. Це ще смотно серед вас, поняли? Тривожні розлади, да? Всі порушені там сну, якісь, наприклад, там синдроми роздратованого кишківника, гіперактивний сечовий міхур, головний біль, це все до психіатра. Тобто психіатр... Так що психологи і психотерапевти взагалі не потрібні, виходить. Так. Дивіться, потрібні. Але, в першу чергу, лікар-психіатр – це лікар з вищою медичною освітою. Так? Лікар, який навчався 6 років в інституті, так само, як дехто з телеглядачів з наших, так? Потім закінчують інтернатуру по психіатрії і стають лікарями-психіатрами. Згідно закону України про психіатричну допомогу, тільки лікар-психіатр має право встановлювати діагноз психічного розладу. Тобто, якщо у людини є порушення сну, є тривога, є депресія, є якісь інші порушення психічного стану, вони в першу чергу повинні звернутися до лікаря-психіатра, а потім уже лікар-психіатр порекомендує то чи інше лікування. То ли це будуть пігулки, лікування, то ли це будуть пігулки і психотерапія, чи тільки одна буде психотерапія. І в цьому випадку люди вже йдуть до психотерапевта, ну, або до психолога. А у мене якраз так було, що я теж от працював з психологом, і вона, коли підозрювала, що у мене РДУХ, вона мені якраз і сказала підтвердити його у психіатра. Так, дякую вам за запитання. До речі, був у мене хлопець, звернувся до мене хлопець, який хворіє вже років там 10, звертається до психолога, ходить на сесії до психолога, все добре, але толку нема від лікування. Він каже, я не розумію чого. І звернувши до мене через 10 років після психолога, а в нього виявляється РДУХ, і взагалі він навіть не знав, який діагноз. Він просто ходив до психолога, просто лікував свою тривогу, лікував свою неусідчивість, лікував свою гіперактивність, а в нього РДУХ є. Тобто і йому ніхто цього РДУХа не діагностував. Тому в першу чергу потрібно, щоб не витрачати гроші на психологів, роками ходити до них, потрібно звернутися до лікаря-психіатра, а потім вже з лікарем-психіатром вияснити, що вам потрібно, чи психотерапія, чи ліки, чи психотерапія. Ну, я зрозумів. Ну, у мене просто в такому так получилось, типу, що не те, щоб у мене є там суперскарги, я просто почав працювати з психологом, просто якось якісь моменти всередині порішати. І вона просто запідозрила, що у мене може бути РДУХ, і вона мені так сказала, що вона не має права ставити діагноз і направила мене до психіатра. Так, це вірно. Ну, справа в тому, що відносно РДУХу, зараз РДУХ багато собі людей люблять собі ставити, тому що дуже модно це стало, але знову ж повторюю, що РДУХ – це вроджений розлад, просто люди трішки відрізняються від інших людей. А по великому рахунку, якщо людина прожила там 20 років і жила нормально, а потім 20 років
подивилася тік-ток і вирішила, що в неї рдух, то не рдух. Так, тому що це купа тік-токів, типу, от люди з АДШД, і всі такі, це про мене, блядь. Ми всі там, ну, хто там трішки там активний і так далі, то ми всі, в принципі, можемо говорити, що у нас є рдух. Але це не рдух. Мені так само просто, так, у мене просто моя психологиня там купу мені симптомів назвала, що, коротше, у мене рдух, і каже, він, скоріш за все, але, типу, не точно. Іди перевірся, і я перевіряюся, і мені каже психіатр, нічого у тебе не рдух, це просто тому, що ти траву куриш. Ну, ладно. Ідемо далі. Отака ситуація, спасибо. Отака ситуація, яку от я собі уявляю, знаєте, пов'язана з психіатрією. От, наприклад, якщо мене по якимось причинам забирають в психушку, а я здоровий, як мені, ну, якщо я буду в психушці казати, що я здоровий, мені не повірять. Що мені робити в такій ситуації? Діма, дякую за запитання. Я 23 роки, 20 років активно працював в психіатричному відділенні, лікував хворих на шизофренію, на розмову від сталість, на Альцгеймера і так далі. Так? І я завжди, коли там поступали до нас дівчата, там жінки або чоловіки, деякі хто не хотів лікуватися, ми їх мовляли. Є в нас в психіатрії таке слово, називається фіксація, коли є психомоторне збудження і так далі, так? І люди там не хочуть лікуватися, день-два ми навіть веземо їх там до суду, примусова госпіталізація є, так? Рідко буває, але це буває. Це велика психіатрія. Тобто це не невротичне захворювання, не депресії, не тривоги, не тривожні розлади. Це стосується великої психіатрії, тобто шизофренія, там, алкогольні психози і так далі. І я собі задавав завжди питання. От що б я робив, аби мене привезли до мене в лікарню, і санітари мене забрали і не випускали, так? Завжди собі задавав це питання, я завжди казав і пацієнтам казав, от, і я б на вашому місці мовчки б сидів би, тихенько спав би, і 2-3 дні лікар подивився, що я тихенько сплю і нічого такого дурного не кажу, і мене б виписали з відділення. А якщо буду возмущатись, буду кричати, буду битись, буду психувати, казати, що я викличу юристів, та я лікар-психіатр, та що ви мене тут поклали мене, ну, це в історії хвороби будуть написані як маячні ідеї, і мене будуть далі там тримати, лікувати і так далі. Тому завжди потрібно перечекати. Угу, все, я понял. А може вони тоді подумають, що я надто якийсь аморфний, що в мене якась депресія, типу, чи дуже сильно. Ну, депресію примусово ж не лікує. Ну, ладно, так, хорошо, согласен. Добре, у мене отаке записано, що теж недалеко від стереотипів, що в психлікарні якісь страшні речі відбуваються. Ну, напевно, так, як ви сказали, це, напевно, відбувалося там більше в Радянському Союзі. Ну, я чув про якісь такі штуки, як лоботомія, електричний стілець. Це все було в Радянському Союзі чи ні? Ну, це було не тільки в Радянському Союзі. Лоботомія була у всьому світі, навіть Нобелівську премію отримали. Так, і багато людей, яким робили лоботомію, вони там по 70-й рік робили цю лоботомію, і багато людей там 90-ті роки, 2000-ні роки ще жили, але вони були рослинками, не розуміли, де вони, що вони. Тобто, який принцип був лоботомії? Людина, коли мала галюцинації, мала маячні ідеї, була активна, була агресивна, її просто руйнували лобну долю головного мозку. І вона ставала інвалідом. Тобто, ну, вона не розмовляла, в неї не було емоцій і так далі. Але не було і галюцинацій, не було маячних ідей, і всього іншого не було. Це отакий метод лікування? Так, метод лікування був, який визнаний, і навіть отримав Нобелівську премію. Да. Тобто, і це дійсно, я б не погодився на такий метод. Наскільки я пам'ятаю, сестра Кеннеді також їй зробили цю операцію, лоботомію, і вона була до кінця життя інвалідом. І потім хотіли з цього автора зняти цю Нобелівську премію, але механізму відізвати цю премію немає. Тому вона залишилася. Я в шоці. Відносно електричного стільця, ну також немає електричного стільця, ви маєте на увазі, це електросудома терапія, вона доведена ефективність, вона зараз застосовується і в Україні, застосовується і в країнах Європи, і в Америці. Тобто це є доказовий метод лікування резистентних депресій, шизофренії, і робиться це під наркозом. Тобто людина відчуває цей біль, не відчуває цей скорочення м'язів, використовуються міорелаксанти, і дійсно струм проводиться через головний мозок, і тим самим людина може завдяки цьому одужати. Я поняв, коротше, це не так, як в «Зеленій мілі», да? Воно якось лайтовіше.
Бо я боявся. От кому б точно не завадив електричний стілець, так це росіянам. Якщо розділяєте мою думку, let's go донатити. Благодійний фонд «Україна в броні» збирає 250 тисяч гривень на генератори та зарядні станції для східних підрозділів. Посилання на банку в описі. Долучайтеся до збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Дякую. Про психіатрію, напевно, у мене особа немає більше питання. Ну там є, може, якісь дрібні. Ну коротше, переходимо. Давайте до залежності і перейдемо трошки до такого питання. Як зрозуміти, що ти залежний? Є якісь отакі, мені здається, що багато людей залежних не усвідомлюють свою залежність. Є якісь отакі лайфхаки чи якісь такі? Я завжди розповідаю, коли от йду я на вход в відділення, так? От понеділок, п'ятницю, наприклад, там поступають люди, які мають гарячку. І от я приходжу на вход, людина поступає в гарячки. Є таке у нас слово «біла гарячка», коли є відміна алкоголю, людина відчуває галюцинації, відчуває викази маячної ідеї, бігає, мотається і так далі. І вони там так трьох лежать там в памперсах, чекають понеділка, в них в суботу стан покращиться, в неділю стан покращиться, і в понеділок вони ще, в принципі, вже розуміють, де вони, що вони, тобто орієнтовані. Я в них питаю, да, ну що, хлопці, алкоголіки, тунеядці? А вони кажуть, лікарю, які ми алкоголіки? Ми не алкоголіки. Ми трішки випили на вихідних і все, ми просто п'ючі і все. Тобто люди взагалі, які зловживають алкоголем, вони цього не визнають. В більшості. Навіть після гарячки. А як це визнати? Ніяк виходить? Ні, ну це взагалі вважається, що 50%, якщо людина вважає себе, визнала себе, що в неї є проблема, то це вже 50% можна вилікувати її. Поняв. Ну, ознаки залежності, якщо людина вранці прикидається, в першу чергу і хоче випити. Тобто в неї є синдром похмілля. Тобто вона хоче випити, повторити це, тому що їй погано. І вона вранці, якщо людина, в принципі, не алкоголік, то вона їй важко вранці випити алкоголь знову, тому що буде блювання, ну, буде нудота і так далі. А оце часто кажуть, що якщо ти починаєш похмілятися, то це вже ти алкоголік. Це, типу, можна так сказати? Це, да? це одна з ознак алкоголізму, якщо є похмілля. Тут половина зала охуєла зараз. Так, далі, це звичайно, це алкоголізм вважається, коли є запої, тобто коли є повторення, тобто знову, ну це ж продовження похмілля, тобто ми вранці встали і знову ми вживаємо алкоголь, щоб було легше, а потім наступний день у нас знову похмілля. Ну, понятно. Це другий день, да? Потім встаєш похмілля, знову випив, це вже третій день. Люди шокаються в цей момент. Дуже символічно. Ще стосовно залежності, я чув про таку думку, я не знаю, чи правдива вона чи ні, але от мені цікаво, чи є от якась в залежності точка неповернення, бо ніби кажуть, що от, що і в алкогольній, там, і в наркотичній залежності є от якийсь момент, коли ти там виходиш або на якусь певну регулярність вживання, або от ще що-то, після якої ти вже от не зможеш нормально побудувати стосунки з цим наркотиком. Після цього вже треба або бросати повністю, або, типу, ну, далі продовжувати вживати. Взагалі, це ж неправильно говорити, що вживати правильно, вживати неправильно. Краще, ну, наркотики краще не вживати взагалі. Ну, це, ну, ну, рано да. Рано чи пізно. Вообще, да. Але ж, ну, да. Тобто, термін алкоголізації, чи термін залежності, да, до наркотичних речовин. Він просто в когось воно рік, в когось два, в когось п'ять, але далі будуть наслідки все рівно будуть для нервової системи, для органів і так далі. Тому краще не вживати. Точки неповернення. Знову ж, якщо, знаєте, я завжди кажу, коли тобі більше двох людей говорять, що потрібно зав'язувати, то потрібно зав'язувати. Так, скільки? Ну, та на мене навіть, ладно, я просто ні з ким не спілкуюсь про це, щоб мені не сказали. Коли ви самі починаєте задумуватись, думати, що, мабуть, я вже час став вживати, це також вже ознака. О, блядь, у мене вже давно залежність. Ознака залежність. Так, добре. Мені здається, що мені не сподобається наша розмова сьогоднішня. Ох, блядь, ладно. Що робити, якщо ти бачиш, що твій друг, чи твоя дівчина, чи близька людина залежна? Не можна ж їй про це там казати, ну, ладно, можеш сказати, не можеш їй забороняти, чи казати, я от не хочу, типу, людина так не сприйме це. Що в такому випадку робити? Звичайно, потрібно пояснювати в цьому випадку. Ну, ви одразу до нарколога не поведете її ніяк, так? До нарколога друга, а пояснювати, це те, що повертаємось до мого останньої відповіді, що якщо вам два друга говорять, що потрібно кидати, то в цьому випадку це ви той друг, який будете говорити, і будете достукуватись до голови, що потрібно це не робити.
Угу. І поступово-поступово людина зрозуміє, що дійсно це. Ну, як показує практика, коли от так указуєш людині на залежність, то вона не сприймає цю інформацію. Але, мабуть, просто треба якось адекватно це доносити. Звичайно, це потрібно не тільки ви там один, і хтось інший. Тобто поступово-поступово вода й камінь точить, поступово повинні людині пояснювати на прикладах, там, на людей, які раніше були успішними, стали неуспішними, і показувати приклади цих людей, що вони стали вже от, деградантами. Далі і тому подібне. А у мене, знаєте, яка проблема, коротше, що я от не стаю менш успішним, коротше. Що канал росте, все нормально, типу. Я от чекаю, може я чекаю, коли я на дно упаду, типу. Я не знаю. Ви таки не перший. У мене є такі варіанти також. Мені теж саме казали, що я став успішним, все класно в мене, доктор. Я тут вживаю марихуану і так далі, все класно в мене. Але можна мені вживати чи не можна вживати? Я кажу, як лікар, я вам скажу, що не можна вживати, тому що це шкідливо, це наркотичні речовини. Але каже, я ж каже, раніше не вживав, в мене нічого не було. Зараз в мене. Ви не зі мною спілкувалися випадково? Ну, я вам не публічно скажу. Тобто, це дійсно варіант, був такий відома людина, ну, але я не сказав, що... Це точно якийсь стендап-комік. Але я не сказав, що потрібно вживати далі. Я сказав, що не можна вживати, тому що це шкідливо. Ну, йому не сподобалось. Блядь, як в зеркало дивлюся, коли ви про це розказуєте. Ну, коротше, ладно. Коротше, да, от... Ну, це ладно таке теж дурне питання, як не стати залежним, блядь, не вживай наркотики. Як не стати залежним, це ми поведіться. Що формується взагалі залежність, так? Нам не вистачає, ну, взагалі, дуже часто все рівно є якісь там депресивні розлади, якісь є тривожні розлади, якісь там невпевненість в собі. Людина завдяки наркотикам стає більш впевненою, тобто якісь є психологічні проблеми в людини, так? І от людина не може отримати задоволення від звичайних речей. Від роботи, від проведення якихось там шоу, від спілкування, від навчання, від спорту, да, від спілкування з дівчиною. Ми з вами раніше не знайомі були? Ви, блядь, все про мене розказуєте. І знаходить собі проблему, тобто не проблема, а знаходить собі оцей дофамін, який дуже швидкий, в марихуані, там, наркотиках і так далі. І потім виникає залежність. Тому, щоб не було залежності, що потрібно робити? Спілкуватися, займатися спортом, мати друзів. Фу. Гуляти і так далі, навчатися, отримати задоволення від своєї роботи. Ні, ладно, я зараз не стараюся. Ні, до речі, от за спорт я скажу, що чесно, я от тривалий час прям дуже не займався спортом, і коли от починаєш займатися, він прям тебе вйобує частково, як і наркотики. Чесно кажучи, реально, ти зранку прям такий активний стаєш. Але ж не той рівень дофаміна, чому ж люди вертаються до наркотики, тому що там високий рівень дофаміна відразу. І це легкий спосіб отримати дофамін. Да. А спорт нашкалувати, і все рівно рівень не тот. І тот рівень, який будете отримувати в спортзалі, вже не буде сопоставтивим з цим, який від наркотиків. Да, я наркотики так і поняв. Все рівно будуть давати вам більше. Тому не починайте. Добре, не починайте. А якщо вже почали, то... ну, я просто хотів спитати, залежність же ж часто породжує тривожність якусь? Чи вообще залежності не обов'язково багато можуть чого породжувати, типу, да? Ну, дивіться, взагалі тривожність у нас у всіх є. Я думаю, що тут у нас, хто у нас тут є, то я трішки за психіатрію, да, вернуся я. Ми всі, в принципі, зараз у нас складний час в Україні, війна, тому ми всі тривожимось, переживаємо, хвилюємось, да? І ця тривожність там, в принципі, покращує навчання, покращує спілкування. Покращує там якісь досягнення в спорту, досягнення в якійсь там роботі. Тобто тривожність – це є виділення адреналіну, це є нормою для всіх, для нас. Це еволюційна реакція, це є нормою. Але коли тривожність надмірна, постійна, ми напоки вже не досягаємо результатів. Вона нам заважає, напоки нас вже пригнічує, ми вже напоки нас пам'ять не покращується, а погіршується при вираженій тривожності, яка є постійно. І вона нам заважає. Тобто коли тривожність починає вас тривожити, потрібно її лікувати. Зрозумів. А знаєте, де можна полікувати тривожність? В Майндлі. Це... Да, поаплодуйте, спасибо.
не зовсім вийшло. Ладно. Mindly – це найбільша платформа за пошуком по пошуку. Mindly – це найбільша платформа по пошуку та роботі з психологом онлайн. В додатку є великий вибір психологів і психотерапевтів під різні потреби, під різні бюджети. Можна вибрати собі якогось, якого вам захочеться. У них ще є, знаєте що? Якщо ви дивились мої вже випуски і дивилися ці інтеграції, то ви знаєте, що у них є. Правильно, відеовизитівка. Ви можете продивитися психолога, психотерапевта, подивитися, як він виглядає, як він розмовляє, і зрозуміти, чи комфортно вам буде з цією людиною працювати чи ні. Тому, народ, за промокодом TUTUNE3 ви отримаєте 20% знижки на перший сеанс. Завантажуйте Mindly по QR-коду на екрані або по посиланню в описі і починайте вже нарешті свідомо лікувати свою менталочку. Mindly! Чи існують стадії алкоголізму? Є, стадії алкоголізму є. Це перша, друга, третя стадія. А як вони вимірюються? Вимірюються в залежності від стану людини. Да? Якщо людина є залежність і вона вживає регулярно, постійно, так, то це вже там, частіше до нас звертається, до нарколога, звертається в другій стадії. Коли є проблема вже. У першій стадії у нас люди може бути і, там, і 5, і 10, і 15 років в першій стадії. І інколи там випивати там, раз на тиждень у них є потяг, у них є похмілля. Раз на тиждень це вже стадія алкоголізму. Так. А коли в людини є регулярне вживання, і, да, це друга стадія наступає, тобто є інтоксикація, є відміна. Людина, дивіться, як перевірити дуже часто, як перевірити, є залежність чи нема залежності, да, в першу чергу. Це от киньте вживати алкоголь. І якщо вам там протягом 2-3 днів погано, да, після того, як ви вживали, це означає, що потрібно вже задуматися про це. Тут просто всі люди з цього залу підуть розочаровані. Так. А третя стадія вже там, це вже повністю деградація, тобто йде повністю, може бути виникати білі гарячки, з синдром відміни, з галюцинаціями, з судомними нападами і так далі. Це стадія алкоголізму можна виміряти от просто по там вживанню? Чи це якось от іменно по людині? Ну, тобто, умовно, я можу сказати, що перша стадія – це раз на тиждень, друга стадія – це 3 рази на тиждень, третя стадія – кожен день. Там взагалі стадії алкоголізму по часу, да? Тобто вони формуються, можуть формуватися довгий час. Тобто може формуватися перша стадія, може формуватися там і 5, і 10, і 15 років. Так? В цьому випадку людина вживає там регулярно вживає алкоголь, в неї є залежність, так? Хоче на ранок випити, є похмілля. Так? Друга стадія – це вже людина вживає регулярно. Кожного дня вживає алкоголь, і в неї вже підвищить толерантність до алкоголю. Тобто вже потрібно буде випити не літру, да, там достатньо буде випити вже напаки. На другій стадії у нас напаки ми вживати будемо алкоголя багато і менше п'яніти. А третя стадія вже будемо вживати ми мало алкоголя і будемо швидко п'яніти. До цієї розмови я думав, що я не алкоголік. Я думав, що я тільки по одній речовині. Виявляється, я ще й алкоголік? Так, хорошо, ладно, давайте тоді... Мені страшно далі розмовляти. Так, коротше, кажуть, що жіночий алкоголізм гірше. Я не знаю, звідки взагалі пішов цей вираз. Я не знаю, що це стереотип якийсь, чи може це з чимось пов'язано медично, чи це просто якийсь такий стереотип? Знову ж, так, хочу сказати, що винний наш Радянський Союз, так? І жінки ж не повинні були пити, вживати алкоголь. І взагалі, як це було жінці, яка охороняє сімейне вогнище, так? Вживати алкоголь. Як тому, буде бухати? Тому вважалося, що, в принципі, не існує, а якщо існує, то вже зовсім. Але, в принципі, ну, трішки, взагалі лікується, що жіночий алкоголізм, що чоловічий алкоголізм погано. Жіночий, чоловічий, тобто нема різниці, так? Але, в принципі, жінка чого? Дивіться, от якщо взяти, нас, наприклад, відділення моєї лікарні, так, у нас є жіноче-чоловіче відділення. Жінок в наркологічному відділенні там 2-5 жінки поступає, наприклад, так, за день, а чоловіків 20-25. Ого. Чому? Тому що чоловіки звертаються. Їх раптом чого, коли він там в запої, там 2-3 дні, та жінка його бере за шкірку, да, і в лікарню везе, да, викликає швидку допомогу. Якщо це діти вживають алкоголь, так само батьки привозять хлопців в лікарню швидше. Тому що стереотип в суспільстві, що ну, чоловіки вживають, це є нормою. Ну, не нормою, ну, нормою. Але це більш приємлімо якось. Більш приємлімо, так. Да. І в цьому випадку, а жінки вживають алкоголь і не звертаються. І потім, коли вони звертаються, в них вже буде третя стадія, тобто гарячки, і в стадії зовсім люди не лікуються. Все, зрозумів. Блін, якої б ви не були статі, звертайтеся до нарколога. Як і я, мабуть, найближчим часом.
Ще от стосовно алкоголю, мене дивує отакий наступний факт. І хоч я сам так роблю, і мене це теж дивує, але алкоголь – це ж депресант. І люди здебільшого дуже часто п'ють, коли їм сумно. Чому люди це роблять? Як ви це поясните? Ну, і чому так роблять? Тому що алкоголь – це самий, знову ж ви скажете, що, що за лікар, що, це самий доступний наркотик, який ми можемо з вами піти в магазин і купити спокійно в барі і так далі. Тобто, може, що робить алкоголь? На початку він є стимулянтом. Тобто, він стимулює нас. Тобто, ми стаємо активніші, нас покращиться настрій. Нам дійсно він покращить настрій на початку. А далі він викликає навпаки тривогу. І дуже багато пацієнтів, які, наприклад, там страждають на тривожні розлади, так вони, коли ввечері вживають алкоголь, їм хорошо. Ранком вони прикидаються в страшній тривозі з панічними атаками, серцебиттям і так далі. Тобто він погіршує стан на ранок. А на початку хорошо. Тому і вживають. Ну так, да, зрозумів. Отаке ще про алкоголь. Кодування. Це що взагалі таке? Я розкажу свій досвід. Мене не кодували ні разу. Але чому я особисто не вірю в кодування? Бо мого батю кодували. І це спрацювало десь на тиждень, може менше. Як я поняв, що таке кодування, як мені там хтось пояснив, я можу бути неправий, але поясню, як я це розумію, що я думаю, я десь чув, що це якийсь ефект плацебо, типу, що тобі як пацієнту внушають, дають там якби внушають тобі, що тобі вшивають якусь штучку, і якщо ти вип'єш, то вона може тебе 50-50 або вбити, або нічого не буде. І ти, типу, підписуєш документ, що у випадку, якщо тебе вб'є, то, типу, лікарі не винувати. І, типу, чи отакий метод кодування, щоб алкоголік боявся, коротше, випити, бо він буде думати, що він помре. Чи не так це працює? Взагалі, лікування алкогольної залежності, першу чергу, це така тривала робота з психотерапевтом. Тобто людина повинна зрозуміти, що потрібно її не пити, потрібно отримати задоволення від інших речей, так, які, крім алкоголю. Відносно кодування, багато разів кодував сам людей. Нас немає в Україні препаратів, які, ну, цього ж, мабуть, не можна говорити, да? Тому що дуже, знаєте, колись я в себе в Інстаграмі колись записав відео відносно того, що кодування – це взагалі міф, і немає кодування в нашій країні. І мені багато в коментарях писали, що мій батько, який 10 років не пив, завдяки вам почав вживати алкоголь. Тому вас багато дивляться, тому, мабуть, взагалі нема кодування. Немає, ми колимо це вітаміни B12, болючий укол, магнезій колимо наркологи, підшиваємо там якусь ампулу, яка просто торпеда, це називається, ефектом, так. Є там американські, які там коштують 4-5 тисяч, але то все, ну, все туфта, яка, в принципі, не дієва. У нас нема цих препаратів взагалі, які там вивільняються в кров, викликають там серцебиття, підвищення тиску, блювання і так далі. Але взагалі по-правильному, так, да, ці препарати повинні, типу, в контакті з алкоголем, тобі дуже погано повинно бути. Так, так, так. Ага. Титурам і так далі, але спіраль, але цих препаратів у нас немає і взагалі... Зрозумів. Ось тобто, чому... вони взагалі, я би сказати, відносно заборонені чому, тому що людина, яка раптом помре, ну, такого ніхто ніколи не помирав. І, повторюсь, їх зараз немає, тому всі наркологи, всі приватні клініки використовують в Україні плацебо-препарати. Тобто, хто які продумує. І ціна також, хто яку продумує. Тому завжди лікуйте, якщо є залежність, то потрібно звертатись до лікаря-психіатра, до лікаря-нарколога, і потім вже звертатись до психолога по залежностям, до психотерапевта, і проходити психотерапію і лікуватися від цієї залежності. Зрозумів. Тобто, саме по собі кодування воно не стримує, тому що це метод стримування. Тобто, в мене багато є пацієнтів, які кодував раніше, так, було таке, тому що дружина просила, мамка просила, та далі, ми вводили уколчик. І людина підписала документ і боїться, і вона раптом, і вона тепер чекає той дати, коли лікар сказав, що можна. І вона потім через рік набухується так, що її привозять, вже з гарячки привозять. Дійсно, людина чекає рік, тобто, ну, це в принципі метод стримування. Типу, умовно рік просто працює, так? Да? Не умовно рік, це просто ми говоримо на рік. Ну я поняв, ну так як ви кажете. Умовно, типу. Так, так. І а чому не сказати, що це назавжди тепер?
Дивіться далі. Якщо, якщо назавжди сказати людині «да», то вона буде пити через три дні. Ну. Вона, у неї є, в цьому випадку, в неї просто є те, що якийсь термін, що може почекати. Наприклад, буває дуже часто, жінка приходить і говорить, лікар, на рік закодувати. Я кажу, добре, на рік закодуємо, все. Хворий заходить, лікар, я вам іще гроші дам. На три місяці можемо закодувати? Ще на три чи просто на три? На три. Ага. Щоб менше не чекати. І було таке, дійсно, що ми кодували там на три місяці. Він три місяці не пив, три місяці починав пити. Капець. Комусь зайшли. Тобто це все плацебо ефект. Тобто людина просто чекає, поки можна буде пити, і все. Угу. Тобто в неї залежність нікуди не пропадає. Просто угу. Вона боїться випити, і вона чекає просто свого терміну. Як у в'язниці, можна сказати. Вона чекає просто. Але це не лікування. Тобто лікування – це тільки психотерапія, в першу чергу. Зрозумів. Тоді переходимо до такого питання. Що, як ви вважаєте, який наркотик найбезпечніший? Чи нема такого? Ну, я знаю, це за понятно, що таке питання було, зрозуміло, так? Якщо взяти по всьому, да, із найгірших, найкращих наркотиків, то, звичайно, марихуана буде найнебезпечніший. Найнебезпечніший. Найбезпечніший. Ага. В принципі, да, дійсно, ми знаємо багато країн у світі, там Амстердам, Голландія, і Канада, і так далі. Дуже багато країн, які легалізували ці наркотики, і люди їх вживають, і вважається, що це законно, і це може вживати. Тому, звичайно, якщо людина буде інколи вживати, то це буде набагато краще, ніж кожного дня вживати алкоголь, там курити і так далі. І багато хто просто сперечається, що типу, от це як мені здається, що серед усіх таких от наркотичних речовин, бо алкоголь це ж теж наркотик. Що самі такі два боса, коротше, це канабіс і алкоголь. Такі вони самі популярні і самі якусь найменшу ніби шкоду приносять. Ну там порівняння з амфетаміном, з героїнами, неважливо так, з іншими так. Наркотиками. Особисто моя думка з цього приводу, я вважаю, що несправедливо, що алкоголь дозволений, а канабіс ні, бо алкоголь. Людей робить агресивнішими, від нього гірше, він шкідливіший і так далі, і так далі. І я вважаю, я не кажу дозволяти марихуану забороняти алкоголь, але я вважаю, що або тоді давайте заборонимо все, щоб по-чесному, або давайте тоді алкоголь і канабіс буде дозволений. Що ви з цього приводу думаєте? Справа в тому, що так, дійсно, ми говоримо про те, що при вживанні канабіса люди дійсно менше потрапляють в аварії, менше вбивств, менше агресії і так далі. Але ж він же заборонений. А якщо його дозволити, який алкоголь, то, мабуть, також це вирівнюється кількість там, якихось вбивств і так далі. Ну, я тому не думаю, я не знаю жодного випадку, щоб людина вбивала когось під канабісом. Менше, ніж під алкоголем. Це однозначно. Тобто, якщо порівнювати алкоголь і канабіс, то однозначно гірша дія канабіс, алкоголя. Це однозначно. Тобто, але чому, ну, мабуть, якісь є лобі у нас і в країні, і в світі є, які більше, і історично так склалося, що більше, що алкоголь дозволив вживати, а канабіс ні. Ну, да, якось. Тобто я тут не можу сказати, чому, але ну, це дійсно, і то наркотик також. Да, я теж про це не розумію, чому, якось так, коротше, якось так склалося, коротше, не знаю. Але я думаю, що, в принципі, у нас вже, ми ж бачите, ми підходимо до того, що у нас також легалізація скоро буде, в принципі, зараз легалізували медичний канабіс для використання, і навіть вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, що лікарям дозволили виписувати пацієнтам з хронічними болями канабіс. Тобто супер. Вони будуть самі виготовляти там в аптеках. Ой, болить, блядь, пізніше. Так, тобто йдете до сімейного лікаря, сімейний лікар дійсно вам прописує канабіс, тобто той, який... Не медичний, типу, звичайний, так, да, я поняв. Він то називається медичний, називається, але, в принципі, дія та сама. Угу. Тобто із містом ТГК. А я думав, що медичний – це, типу, суто CBD, що там нема ТГК. Та CBD продається, він і до закону продавався. А, да? Звичайно, CBD – так. Ну, CBD, зараз я бачу, CBD що... немає психоактивної речовини. Ну, да, це я тобто знаю. Він не викликає залежність, він лікує по типу, в скобках, депресію, тривогу, там покращує сон, але, по великому рахунку, це біологічно активні добавки, які можна було взяти і місяць назад, і рік назад, але толком нічого не лікують. Я поняв. Нема ніяких досліджень, що вони щось там лікують. Тому... ТГК рулить, блядь. CBD хуйня. Так, одразу, я чув таке, що десь от там в Америці чи десь там в Голлівуді є якісь рехаби суто для зірок, щоб вони не палилися там від медіа захищені. У нас що-то є таке? У нас є так, якісь рехаби для зірок? Так, у нас в кожній області багато рехабів цих, дуже багато. Ну, іменно для зірок, типу, якісь закритого типу якісь, ні? Нема такого? Якісь зірок.
мабуть, не працювали зірками? Мало лікую, так, зірок. Тому, в принципі, ну, взагалі, саме для зірок є хаби там дорожчі, є дешевші і так далі. Звичайно. Вони, мабуть, по ціні вони всі для зірок. Тобто вони всі дуже дорогі, тобто там 30 тисяч тримагня в місяць людей, але всі ж вони напівзаконні, тобто немає в них ліцензії і так далі. Тобто це все на рівні будинків відпочинку і все. Ага. Я ну, ми дуже багато бачили випадків, коли там по телевізору показували, 1+1 показували, що там їх знаходили, там ці рехаби, люди без згоди там були, знаходились там не дуже гарних умовах і там тримало, тому що людина, яка не хоче вживати наркотики або алкоголь, вона ж часто не хоче лікуватися там. А якщо нема закону про цей рехаби, яким чином може бути згода на лікування? Згоден на лікування. Так, ну таке питання дурне, але задам. Чи вживали ви самі наркотики, щоб зрозуміти їх суть? Ні. Я вам скажу так, пігулки, вживав, тобто я пробував там деякі там антидепресанти, ну і сам приймав антидепресанти, так. І, екстазі? Екстазі ні. Тобто наркотики взагалі, ну колись, я ж вже колись говорив, так, що на першому курсі інституту, так, медичного інституту, так, ми з хлопцями, деякі хлопці там вживали канабіс, і ми там щось пробували раз. Ну, понятно. Але мені, ну багато студентів, до речі, пробують, але мені не сподобалось, тому після того я не вживав. Тобто, але ще не думав, що я буду лікарем, психіатром, наркологом і так далі. Перш ніж ми не перейшли до наступного етапу нашої розмови, швиденько підпишіться на цей канал, на мій інстаграм, на мій телеграм, і купіть оцю прекрасну кепочку. І цю прекрасну футболочку в магазині Тютюншоп. Все, сильно вас не затримую. Муа. Дивимося далі. Що вас дратує в роботі психіатра-нарколога? Ну, в першу чергу, що мене дратує, да? Що люди бояться лікарів, психіатрів, наркологів. Це правда. Да, тобто бояться, це, ну, це невірно, це стигма, і потрібно з нею боротися. І це нормальне звернення до лікаря-психіатра в наших умовах і взагалі в умовах. Тобто в світі вже давно люди звертаються до психіатрів, до психотерапевтів, до психологів. Ну, мене трішки це дратує. Психіатр, да, навіть звучить трошки страшніше. Типу, ніби от психолог, психотерапевт сприймається якось, типу, психіатр, ти вже такий, ну. Ну ладно, да, розумієш, це через Радянський Союз міф. Ну, коротше, є просто такі от досі у людей ніби. Ну, да, як нас називають, ще, а нас дуже багато людей звертаються не до психіатра, до невролога, да, бо, як називають у нас, невропатолог. А невропатолог – це за кордоном людина, яка розтинає трупи людей при неврологічних захворюваннях. Невропатолог. Ага. Патолог. А повинен називатись невролог. Є дуже багато людей, тому що їм страшно звертатись до психіатра, вони йдуть до невролога. Угу. Тому що слово невролог, якби, теж по нервам. Але... Я нервничаю, я піду до невролога. Да. Але це невірно, тому що невролог не лікує психічні розлади, депресії, тривоги і порушення сну. А він якісь тіки, там, якісь звички? Розсіяний склероз, Паркінсона, головні болі, тобто органічні ураження головного мозку, епілепсія, це все лікує невролог. Все, я поняв. А все те, що стосується функціональних сфер, тобто там зниження пам'яті, когнітивні порушення, там, депресії, тривоги, порушення сну, це все до психіатра. Поняв. Оце найбільше мене дратує. Ну, те, що, в принципі, те, що люди до сих пір, багато людей не розуміють, чим відрізняється невролог, психіатр, і звертаються, йдуть не до того спеціаліста, і, на жаль, вони звертаються дуже багато років, вони там лікуються, а потім приходять до нас уже до психіатрів через 10-20 років, коли вже запущена стадія депресії, тривожного розладу, людина вже навчилася жити, реагувати на тривогу невірно. Зрозумів. Що там уже ще вас дратує? За психіатра сказав, да? Дуже багато людей називають психіатр. А це як, неправильно? Психіатор? Ні. А, психіатор? З молотом, психіатор. Так, дивіться, все-таки мені більше ближче тема психіатрії, ніж наркології. Да? Тобто, можете... Наркології мене менше, що дратує. Я взагалі вважаю, що людям просто потрібно не пити і не вживати алкоголь. Тут і... просто було багато питань, да, бо мене це хвилює. Тут... А допустим, мене як психіатра більше турбує, да? Це я сказав за психіатрію, так, за психіатра. Також хочу сказати, що стигма відносно роботи, наприклад, там фармацевтів, да? От, дівчинка, яка лікується, в мене лікується, приймає там, вона антидепресанти, в неї є тривожний розлад, вона звертається до психотерапевта, психолога, займається психотерапевтом, все добре в неї. Вона ходить кожен місяць, купляє ліки в аптеці. Приходить в аптеку, і продавчиня в аптеці говорить: дівчинка, ти ж така молода, красива, навіщо тобі такі ліки приймати? Візьми краще персенчика, поприймай, і все буде добре.
Оце мене найбільше дратує. Тобто, це коли дівчинка... Це якісь, напевно, ще дорослі фармацевти чи ні? Різні, різні. Ну, в принципі, правильно зауважили, це частіше будуть якісь там уже яким 60 і вище років, але все рівно є й молоді, які говорять, що от навіщо, і от дуже часто було таке, що от це також дратує, да, що на прийомі я пояснюю, що антидепресанти – це нормальні ліки, які використовуються в всьому світі, вони лікують тривогу, вони лікують депресію, вам буде легше. Дівчина сумнівається, ти не знаєш, мама не хоче, папа не хоче, чоловік також не хоче, щоб я приймала. Ну, кажу, будете від них ховати, це ваша справа, будете сумочки носити, приймайте, нічого страшного, це краще, це потрібно. Це, ну, є антибіотики, є ібупрофен, є ліки від тиску, ну, приймають всі, нічого ніхто не боїться. І ви будете приймати ці ліки, вам буде легше і так далі. Я її там годину мовляв, пояснював, доводи, розповідав. Вона йде в аптеку з моїм рецептом, аптекар їй каже, що «А навіщо? Ви що? Ви ж ви наркоманка чи що?» І дівчина, яка, я її мовляв, годину мовляв, вона тривожна, вона переживає, і мої, я її переконав, вона думає, слава Богу, от Євген Васильович мене умовив, пояснив мені все, я згодна, все, слава Богу, і йде з надією, що їй буде зараз легше, приходить в аптеку, їй таке кажуть. Угу. Звичай, і знову її погружати в тривогу. Вона, ні, не буду, мама каже, папа каже, тут фармацевт каже, все, не буде приймати. Швиденько скажу просто за ці, за антидепресанти. Ніби у антидепресантів якась така теж уявлення стосовно них. У мене одразу асоціація з Ксанексом якимось. Коротше, що це... Ну, Ксанекс, це ж не антидепресант, це бензодіазепіновий транквілізатор, як наш гідазепам. Це аналог нашого гідазепама. Ага, все, я зрозумів. Ну, коротше, да, ніби от не так боюсь слова антидепресанта, як психіатр, але ніби воно теж дещо страшне, коротше, що ніби це от прям... Ну, це знову це сама стигма, яка пішла з Радянського Союзу. Чому? Тому що раніше був один антидепресант, який називався взагалі раніше психіатр. Який називався «Попрацює, все пройде». Раніше взагалі психіатр лікували дійсно в Радянському Союзі лікували, шизофренію лікували, або ж така депресія, коли ти вже там вішався. А хочу сказати, що людина, яка в депресії, вона може навіть прийти до на ваше шоу, сміятися, тут сміятися, а піти додому і плакати. Це може бути депресія, може бути середня стадія депресії, може бути важка стадія депресії. І так воно повелося, що от люди, які ж раніше були там в депресії, вони звертались до психіатра, їм призначали там важкі, там, не важкі, а антидепресанти з таким седативним ефектом по типу амітриптиліна, там, тобто потім якісь там нейролептики, і їм здавалося, що це да, дійсно там була сонливість, слабкість і далі. Але зараз дуже багато антидепресантів, які не викликають ці сонливості, слабкості, люди їх приймають і за кермом їздять і живуть повноцінним життям. Нормально, поняв. Тому народ, не бійтеся антидепресантів. Да, і то звідти воно пішло, так? Дуже часто от також є ваша стима, як ви сказали, да, що антидепресанти страшне слово, да, от я розмовляю на прийомі і призначаю там ліки, кажу, вам потрібні антидепресанти, все. І відразу питання в мене, в них до мене, а я не помру? Кажу, від чого? Від них. Я завжди таке відповідаю на це питання, завжди розповідаю, що так, у мене відсотки 50 померло, відсотки 40 стали інвалідами, а 10 тільки вижили. І взагалі антидепресанти – це такі ліки, які продаються не в аптеках, а біля аптек є такі комірки, стоять там такі, і там це написано «отруйні речовини». Отрута для щурів є, а отрута для людей, і там купляють. Тобто, знову ж, це звичайно, я буваю навіть, ну, не виходжу з себе, але так трішки на емоціях розповідаю. Знову те, що вам розповідав, що нічого тут страшного нема, це нормальні ліки, це доказові ліки, це ліки, які вживаються в всьому світі, куча є рандомізованих досліджень, брали там когорту людей, там 5 тисяч, і вони ці ліки приймали, вони доказали свою ефективність, що дійсно і ніхто з них не помер, ніяких побічних ефектів там важких не було і так далі, і тому подібне. Зрозумів, все. Тоді по антидепресантам понятно. Це така сама моя любима тема. У нас чомусь люди бояться вживати антидепресанти, да? А от, наприклад, останній випадок, звернулася до мене дівчинка, 23 чи 24 роки, молода дівчинка з тривожним розладом, і вона боялась приймати антидепресанти. Знову ж, тому що мама казала, папа казала не приймати, так, всі казали, і подружка сказала не приймати. І тут вона заходить в Google, читає, що є такі класні гриби, мікродозінг. Я хотів про це спитати. Так,
Я тому і перевів цю тему, да. І вона почитала, що да, там мухомори лікують, там скарпати, екологічно чисті мухомори, червоненькі, все класно. Вона тривожна. Вона починає приймати ці мухомори. Звичайно, мухомори їй, знаєте, люди, які тривожні, вони завжди люблять все контролювати. Угу. Вони контролюють своє серцебиття, вони контролюють там свій пульс, вони контролюють тиск, вони контролюють відчуття. Чому ж вони дуже часто бояться вживати і алкоголь, і каву? Тому що ці речовини трішки там можуть прискорити серцебиття і так далі. Угу. Тому вони відразу бояться, тому що вони повинні контролювати все. Угу. І тут вона вживає мухомор. Ну, тріп не тріп, да, в неї виникає таке відчуття розслабленості і так далі. В неї, звичайно, стан погіршується. Вона кидає ці мухомори, в неї стан погіршується, вона знову читає гуглі. Блін, то ж не ті гриби. Є ж гриби, псилоцибін називається. Псилоцибінові гриби, дійсно, є там дослідження, що вони якби там помагають при депресії, при тривожних розладах, при ПТСР. Вона їде в Іспанію, угу. Там одягають, дають... Так, мікродозінг – це ж один гриб, да? Це ж не 2-3, це от один мікро. Ніхто цього не знає. Розумієте, нема досліджень, що 1, 2, 3 гриби, там капелюнька їх. Ні, ну ладно, насправді... Для вас капелюнька – це трішки, для когось там трішки більше. В кожного різне уявлення про мікродозінг. Ну я бачу людей, які вживають типу мухомори мікродозінгами. Ну це зазвичай якісь просто капсулки, де труха така насипана. Так, вона приймала капсулки, приймала. Єрунда, це все, немає досліджень, що мухомори... Зараз скажу я, підіть. І, в общем, вона поїхала в Іспанію, в Іспанії їй давала цей псилоцибін, і вона одягала на очі маску, щоб вона нічого не бачила, одягала її, закривала її вуші, закривала так, і вона відчувала повністю там потусторонній світ, не виникали галюцинації та далі. Дівчинка, яка боялася раніше свого серцебиття, боялася там розладів шлунка, тривога в неї, боялася за дитину, боялася за чоловіка, стала боятися, що? Що в неї буде шизофренія. Тому що в неї виникли галюцинації під дією цих псилоцибінів. Клас. І вона приїхала там після 10 сеансів, звідти втекла з страшним страхом шизофренії. Ну, я не виправдовую мікродозінг, але мій знайомий, який так робить, ще в нього нема шизофренії. Ну, нібито як, от я так розумію, що це все бред, але ніби як, от що кажуть про мікродозінг, що це ж мікродозінг не тільки до грибов типу стосується, там і до інших якихось наркотиків, що тебе воно не вйобує, воно MDMA. Тобі не наносить, да, або MDMA якісь, воно тобі шкоду там не наносить, і що ніби я навіть чув таку думку, що кажуть, що взагалі у нас в організмі недостатньо там якихось речовин, і мікродозінг їх восполняє. Дивіться, ну, справа в тому, що це, да, дійсно, це ж така популярність зараз мікродозінга є, тому, але це не доказово. Це наскільки багато людей знаходиться в реанімації після цих грибів, розумієте? Угу. Тобто дійсно, ну, мухомори, від чого пішло слово мухомори? Травити мух. А, угу. А ними реально якось травили? Ну, звичайно, мухи не літають біля них. Так, тобто це мухомори, і їх використовують там шамани десь там у північній, в Сибірі, там Росії десь використовують, угу. Пригають, в них виникають галюцинації, виникають і так далі. Тобто, ну, на рівні шаманів. Тобто це, ну, взагалі, придумали, чому пішло мікродозинг мухоморів? Тому що є псилоцибін, є дослідження, які проводяться, але ще не закінчилися. Люди почули, що, ага, нас псилоцибін не можна в Україні, можна мухомори, давайте будемо їсти мухомори. Нас mm-hmm. раніше мочу пили всі. Ну, не всі, а багато хто. Те саме, ну, орінотерапія. Я думаю, що мікродозінг – це також така, знаєте, у нас тимчасова мода на ці гриби. Просто ага. Тимчасова мода, тому що люди, нас і багато людей зараз, там, ну, людям на щось вірити. Якусь угу. шукати альтернативу. От люди шукають антидепресанти, боюся, не хочу, мамка сказала, що погані, буду їсти гриби. Ну, але це, я думаю, що це тимчасово, це пройде все. Так само, як мода там на інші якісь культи і шарлатані і так далі. Ну, я зрозумів. Останній етап нашої розмови – це дилеми. Я придумав деякі дилеми, треба вибрати щось з двох варіантів. Дилеми дурні, але так треба. Перша дилема. Тепер під час сеансу у пацієнта не можна питати про дитинство? Або тепер під час сеансу ви не бачите пацієнтів, як на сповіді? Мабуть, перший варіант. А ви часто питаєте про дитинство? Чи це в основному психологи і терапевти цим займаються? Ну, взагалі, дуже часто питаємо. Ми завжди питаємо за дитинство, питаємо. Чому? Тому що часто розлади особистості, вони йдуть з дитинства.
Так, угу. Якщо там стосується там якоїсь там більш важких розладів, також воно з дитинства. А якщо це тривожний розлад або панічний розлад, то там дитинство не має ніякого відношення. Зрозумів, тоді перше. Друге ділема. По-перше, перед нею я взагалі здивувався, що оця сорочка називається гамівна, правильно, українською. До речі, просто щоб ви знали. Ой, я цього не знаю. А, да? Значить, смирительна рубашка. Смирительна сорочка, кажіть так. Хорошо. Ви ходите в житті в гамівній сорочці? Або тепер ви самостійно вгамовуєте буйних пацієнтів? Звичайно, самостійно вгамовую буйних пацієнтів. Ну, справа в тому, що відносно гамівної рубашки я ні разу її не бачив за 23 роки роботи психіатром і відвідував багато психіатричних лікарень в Україні, і ніхто їх не бачив. Це, типу, пережиток минулого? Це пережиток минулого. Десь там показали якісь там фільми, радянський фільм був один, так, і там показували. Але ніхто нікого не бачив. Тобто це більше видумка була, видумка журналістів, ті, хто знімали там якісь ці фільми про психіатричні лікарні. Mm-hmm. А так взагалі, ну, є в психіатрії, у нас є дійсно метод фіксації, це прив'язання пацієнтів там при важких захворюваннях, так, до ліжка. Так, є це законний спосіб, є документації відносно цього, але це робиться зовсім не смирительні рубашки. Без сорочок, я без сорочок, так. Добре, третя ділема. Тепер вам треба вживати ті наркотики, що вживають ваші пацієнти? Або ви можете не вживати наркотики, але тоді їх треба продавати пацієнтам? Вживати, звичайно. Да, психіатр-нарколог погодився вживати наркотики. Саме це ми хотіли досягти. Ладно, жартую. Останній етап нашої розмови – це бліц. Короткі питання, короткі відповіді. Ви готові? Психологія чи психіатрія? Психіатрія. Антидепресант чи антиперспірант? Антиперспірант. Буйний пацієнт чи буйна медсестра? Буйний пацієнт. Кодування від алкоголю чи кодування на C++? Друге. Добре. Пригубіть рюмочку чи опустить баночку? Пригубити рюмочку. А перед цим ви казали, що канабіс любите більше. Ну ладно, не любите просто, що. Все, коротше. Добре. Це всі питання. Останнє, заключне питання на сьогодні. Якби у вас була можливість звернутися до всіх людей цього світу від імені усіх психіатрів, наркологів цього світу, що б ви сказали людям? Не бійтесь психіатрів, звертайтеся. Це, звичайно, лікарі і всі інші. І цю стигматизацію, яка є, в принципі, не тільки в Україні, до речі, вона є у світі, просто в світі вона менша, повинні забувати і звертатися як до звичайних лікарів і не боятися. Тому що повинні дбати про своє ментальне здоров'я вже зараз. Так, да, це правда. Це був Євген, психіатр, в вашій області! Дякую.